десь побачили їхнє духовне серце. Воно наповнене отою такою благодаттю Бога. В проєкті є молоді люди, які є поруч зі мною присутні, які завжди є постійними нашими друзями з понеділка по п'ятницю. І кожен із них має, можливо, якийсь дефект на тілі, але кожен із них має світлу душу. Вихованці Тернопільського ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Герети підготували 6 танцювальних і музично-інструментальних номерів. 18 діток взяли, а саме зразковий ансамбль класичного танцю «Перлина», середня і старша група, також соло Василина Гребеняка, також дітки тріо Скрипалів. І безпосередньо ми дуже раді, що нас запросили, що ми можемо взяти участь у цьому заході. Зразковий ансамбль класичного танцю «Перлина» виконав композицію «Аве Марія». Викладач Світлана Гайда і концертмейстер Наталія Харатіна виконали інструментальний твір «Сповідь». Василь Кіблер декламував вірш «Не спіши». Я дуже прошу, не спішіть. Ви не спішіть, кривіться на долу. За що ти бачиш цей прекрасний світ? Дуже щаслива, що мене люди запрошують на такі заходи виступати, тому що я хочу віддати своїм голосом, тобто подарувати якусь тепло, надію, і щоб люди були взагалі щасливими. На святі представили виставку з 12 картин, які підготували молоді люди з інвалідністю. Анна Котельнікова намалювала 3 картини. Я пані мурувала два дна. От. Ну, розмурувала її, от, і на виставку було, там багато чого, багато малюнків було на виставці, от, мені подобається малювати. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини.